У Луцьку нетверезий водій уклону спричинив автотрощу та втік. Аварія трапилась на мосту по вулиці Рівненській близько 11-ї години вечора, 12 лютого. Водій таксі марки «Форд Фокус на великій швидкості намагався обігнати авто «Форд Мандео, яке їхало попереду. Утім, не впорався з керуванням та влетів у нього. В результаті обидва автомобілі відкинуло у відбійники з різних сторін моста, а уламки від автівок розкидало по всій Дорозі. Відомо, що водію та пасажирам Форду Мандео знадобилась медична допомога. Вони отримали легкі тілесні ушкодження, тож їм її ще до приїзду медиків надавали пересічні люди, які стали свідками. Згодом на місце аварії приїхали поліцейські та швидка. Тим часом водій уклону, який спричинив аварію, втік з місця ДТП разом з пасажирами. Як розповіли очевидці, керманич був п'яний, як і інші люди в цьому авто. Водом горе водія вдалось розшукати. Ним виявився чоловік 1999 року народження. Те, що водій уклону був п'яний, підтвердили і у поліції. Нині усі відомості за цим фактом внесені у ЄРДР триває слідство.